Учасники забігу реєструються. Є основні дві дистанції – це 7 кілометрів і 21 кілометр. 7 кілометрів – це одне коло цим Кутківецько-Понятинським лісом, а 21 – це три кола з пробіганням через зону старту-фінішу. Вони відрізняються, насправді сюди бере менше участь людей, які взагалі вперше бігають. Тобто це люди, які вже тренувалися, які просто, може, перший раз беруть участь, але вони тренувалися в холодну пору і не один раз. Є якісь нюанси щодо підготовки, щодо одягу. І насправді, ну, це на такі люди, які орієнтуються, на що вони йдуть, і орієнтуються, що буде складно, буде холодно. 27-річний Михайло Брунець приїхав зі Львова, бігтиме 7 кілометрів. Взагалі для мене перший сезон, якийсь біг, це вірвався моє життя так, ну, моментально. Планував спочатку 21 кілометр пробігти, але була досить пізня реєстрація, були вільні слоти тільки на 7 кілометрів, так що, думаю, не проблема. Я більше так люблю спринти. Сорок 49 учасників біжать дистанцію 7 кілометрів. Цю дистанцію першим пробіг 32-річний спортсмен зі Львова Володимир Швець. Його результат – 29 хвилин 56 секунд. Ну, важко те, що багато підйомів і сніг слизько, а кросовки літні, нема ще пів, трошки важко було, але я люблю бігати підйоми, раніше лижними гонками займався, то я люблю таку місцевість. Підйоми різноманітні були і тягунчики, і були такі круті, що треба було руками допомагати собі, бо ноги з'їжджали, але так цілому сподобалося. У категорії серед жінок 7 кілометрів за 42 хвилини 20 секунд першою пробігла Ганна Катеринюк із Залішицького району. Найважчим, напевно, були ось ці підйоми, які були. Це було дуже важко. Я спочатку бігла, ну, вниз, на спуск біжу, а вверх, ну, просто хотілося йти, але я ніколи не здавалася. Дистанцію у 21 кілометр бігтиме продюсерка тернопільської філії Суспільного Зоряна Биндас. Виходили тестувати трасу, і в мене перша думка була, коли ми пробігли якісь там перших 300 метрів, що я тут роблю, треба перереєструватись на 7 кілометрів або взагалі відмовитись від цієї затії, тому що це складніше, ніж будь-що, що я бігала до того. Тобто траса реально складна, плюс сніг, плюс багато спусків, підйомів. Але ми готувалися, ми пробували, не знаю, чи це допомогло. Дистанцію 21 кілометр бігли 94 учасники. Першим дистанцію пробіг спортсмен з Івано-Франківська Андрій Лапко. З часом 1 година 34 хвилини 44 секунди. Траса чудова, дуже сподобалось. Ці горби, які межують з ямами, спусками. Дуже чудова траса, хороша конкуренція. Два круги у мене був суперник, ми бігли крок-крок. Вже десь не вистачило моєму супернику десь на третьому колі сил. Ну, дуже великі горби, тому я думаю, що десь трішки його підсадило. Восьмирічна Олександра Черевак – наймолодша учасниця змагань. Бігла 21 кілометр разом із батьком Романом. Її час – 3 години 7 хвилин. Було важко, дійсно, було дуже важко. Просто було там 7 кілометрів і 21. Такої золотої серединки не було, там 15 кілометрів. Ми вирішили спробувати стати на 21. Вирішили спробувати свої сили, чи ми здатні пробігти, чи ні. Дистанцію 21 кілометр серед жінок з часом 1 година 48 хвилин 26 секунд пробігла учасниця трейлового забігу Оксана Юрчук. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, новини.